приїхала з Одеської області, нас підписчик прислав. Він нас вже присилав 3 роки назад, і ми її ремонтували. А це він прислав, каже, щось працювало і заглохло. Для початку, коротше, перевіримо, що тут по бензину твориться на боку. Так, бензина в боку вистачає. Так, значить що? Так, зараз відкрутимо кришку для початку. Викрутимо свічку, подивимося, що з свічкою. Ого! Да. Тут мало, значит, кришка, наверное, сила. Болты. На свечник. Сейчас для нас у нас зіскрую. Интересно. Контакт точно уже есть. Наскрізь пробуйте пружин. Так. Стоп сюда. Есть. Есть. Ага. Так, да. Сказав, дві мастерські носи, не могли зробити. Ну, так, що це ми можемо знати. Зараз спробуємо ти вкрутити і завести. Іскра є. Щось брики завелася. Фільтр вже не оригінальний, сіточний. Так. Так. І... Не знаю, як проти китайської, так взагалі махорка двома пальцями. Походу, це таке поршнева лягла. О, нічого собі. Шайби, гля які. Щоб кришка, мабуть, довго ходила, так? Да? І нудно. Так. Ну чого, нормально, та кришечка як новенька, так? Да? І один, походу, оригінальний. Так, в принципі, вже немає смисла навіть сильно вдивлятися сюди, бо треба вже, типу, виходить, міняти циліндру. Так, фільтр видушний відкладемо. Так, це відкриємо. Так. Так. Отвертушка. О! Так. Открутили корпус воздушного фильтра и смотрим, что у нас за зверь тут творится. Шлангочка передавлена, ну не критически. Ще вжимается, ну, вжата до середины, короче. Тут у нас на 7 болт стоит. Все открутили, вытягиваем эти шпильки, вот такие они там стоят. Так, і тепер треба відкрутити внизу ще защиту, цю пластину переживну. Так. 3 роки назад похожа ситуація була у нас. Тут щось у нього шлангочка з двох частей складається. Знайшов. Так, я зрозумів, треба було ще шлангу більше всього захватити додому. Це ж ніж додому. О, з двох частей. Так, я не зрозумів. Тут пише стегранник. Ти що, обичні болти вкручені? В пластик. Да, обичні болти в пластик вкручені. Ну, держи, держи. Крутили. 4 болта, кришку зняли. Храповичок підношений. Уже. Так. Патрубок теж вже на диханні дише. Короче, воно вже почти мертво все. Самі сальники стоять не з хускварди, а з партнера. Ми буквально там, я не знаю, може, це пару часів після того, як ми отримали, і через пару часів її відвезли, відправили на Одесу. Він каже, що ви не ремонтували, що вже назад вислали. А ми кажемо, та ні, вже все зробили. Короче, проблема була. Оказалися сальники з подшипниками. Замінити треба було. Так. Знімаємо переходник.
Ядрит, мадрит. Писюлькин. Ой, шланга ядрит. В сторону. Заглушку. Откручиваем уловитель цепи. Мотор. Блин, вот 5.25, да? Топорим поршень. Верхні мертві точки якось не товстою вірьовочкою. Так. Прокручуємо, щоб уперся поршень вверх циліндром. Так. У нас такий сьомничок. Можна ключ з болгарки використовувати. Ну, він у нас універсальний, він у нас для китайських, для партнерів і хупор. Так, відкручуємо. Кручи. Опа, сам маховик тепер. Так, будемо відкручувати тепер сам мотор. Так, хоп-хоп. Що у нас тут виходить? Фішку зняли. Ну, все саме відвалюється везде. Все повинно вилізти, але не вилазить. Треба, мабуть, відкрутити. Ще й вихлопну, удобніше буде. Щипаки. Так, пластинка, прокладка. Во! Блин, ну дебелий він такий товстий. Так як самодільний, на... випилював напильником чи чим. Ну хорош, хорош. Нічого не скажу. Так. Хоча так дивлюся. Во. Що у нас сюди? Привод масляного насоса. Цілий-цілісінький. Тут теж зв'язочка. Мотор, в принципі, все должен бути на зв'язочках бути. Точніше, вся пила. Держиться хорошо. Опа. Якраз і муховик ось. Не спів даже напрягтися. Злетів. Блін, шпунта така. Як вроді би її били-били, колотили. Взяли по кругу, обточили. І крутили. А, все, базара нема. Тут просто должен бути маховик не такий. Тут бачите, шпонка должна бути кругла. Тобто на маховику должна бути тут не така ж проріз під таку шпонку железну. От. А должна бути цельна лита. Во. Сидить плотно, хорошо все. Кольне вало взагалі не люфтить нічого. Офігенно. А ідрит, мадрит. Я поняв. Йому опять уже міняли подшипники сальниками. Нахренась. І поставили з партнера. Там, блядь, що я думаю, люди не міняють межі, будь що. О, об'ясняю. Якщо ніхто не бачив, був танк. Ось оця кромка. Вона взагалі не перелягає до партнерського подшипника сальником. Во, тут срез. Ось. Бачите, срез. Він не рівний. О, должно бути отаке ось зараз. Достану. Хотів взяти чи не ці. А то вони болти поміняли, покручували та, свої. Во. Бачите, та то ж крутили-крутили. Щоб лампочку крутили. Во, бачите, рівний бортик. Почим мені там скварно. Во, як вставляється в перетик. Якраз впирається все. Бачите, маленьке-маленьке оступлення внизу. А коли оцей ставиш, то воно там взагалі не прилягає. Тупо воздух по бокам ганяє. Бортик не перекриває. Та взагалі там не достає. Можна сказати, там бортика немає. В середині отут така от канава. На екрані видно. Кстати, канава. А вона може йти в нас навіть от кольця. Ні, кольцо з іншої сторони. Тобто, що там ту канаву зробило? Якраз на цій стороні ось очки. Я тут нічого не бачу. Все ідеальний поршень. А канава є. Тобто,
ставим нову шлангу. Так як тут щось непонятно, з двох кусків складається. Потягнув, воно там потекло. Плюс тут шланга ще передавлена була. О, вже вирівнялося. Вчорашнього дня. Короче, для цього діла кріпку вірівку і желательно не товсту. Так, попробую це все діло якось прив'язати до кучі. І спробую витягнути, щоб одразу за 4 вірівки тягнути. Щоб кріпше було. Щоб понав'язую таке, що через дірку цю не пролізає вузлик. Так. Ля, мошка всяка. О. Ля, замазався. О, тепер будемо тягнути. Ого. Пошла. О, наша шлангочка вилазить як надо. Ну, у нас квартирок цілий. Повреждень немає. Зараз штопорні кольця з поршня. Опа. Так, кстати, вот, кстати, цвет цилиндра на скорость не влияет, хай он белый, черный, качественный, все равно, ну, до цвета не зависит. То есть там, о, черный, короче, хороший, да ну, что хоть можно сказать, и сальники, короче, хорошие, вот, партнерские, наверное, хорошие. Вот, дивиться, бортик срезанный на сальнику, уже там не хватает практически, вот, бачите, притуляю сейчас, а воно, если подивиться даже так вот, не перекрывает буртик сальником. Якщо взяти почимник, що спеціально на Husqvarna, ось він. В нього, бачите, рівний буртик. Впритик він стає. Получається, він впритик, і то він реально надо плотно, щоб він сидів до стінки самої циліндри. Тобто в ліву сторону і в праву, щоб плотно сидів. Так от капаю по каплю, можна так сказати. Ну, тільки, мабуть, такий. Побільні каплі. Зразу на всі 4 болта, щоб кріпити до самого корпуса. І щоб кріпити піддончик. Щоб уже всі зразу вони змазались. Ну і зразу вже на катушку. Так. Це все хорошо. Підшипник. Підшипник желательно як надівати. Немножко прокручивать, бо тут дуже гостре, може даже, если так надавить тебе блоку, так брик надавить, тут кольцо осталося. То есть, як прокручиваю, там нормально воно сідає. Так, во, надо замерить отак от циліндру. То есть, ви должны упустить циліндру, и у вас не должно быть вот тут люфта. Во, а нас тут, бачите, покажу чи не покажу, о, видно, люфтить. Подшипник с сальником бігають. В самом цилиндре. То есть нам надо сейчас раздать, получается, подшипники в разные стороны. Вот обычная ниточка. Так, поскольку будем интересно подматывать, сейчас буду пробовать методом народного стыка или вытыка. Так, сейчас раз, ой, раз, два, три. Три. Короче, попробуем три для начала. Так. И на эту сторону так само сейчас. Мало будет сейчас. Если что, еще по витку добавлю. Раз, два, три. Так. Так, мабуть, даже много будет. Сейчас подивимся. Ой, отлично даже.
не треба навіть лишню пару ця. Сильно багато теж не можна підматувати, так як буде лишня йти нагрузка на самі підшипники. Тобто буде в обоймі внутрішні підшипники видавлювати наружу. Буде. А так ось зараз ідеально. Тобто від свого весу воно практично не падає, ну зачіпляється, видно, що провалюється. Ну, якщо надавити, воно все ідеально сяде. Тобто, ну, все одно не перестаратися. Якраз виходить коленвал посередині самого ходу циліндра. Лишню вірвку беремо, одриваємо. Во. Сіло у нас. Плотненько. Вона тут зараз жметься, нитка вже не дінеться. Там буде до останнього. Навіть якщо пилки хана прийде, вона там на місці сидітиме. Тобто, нічого страшного немає. Саме головне не перебільшити, щоб лишнє не намотати. Як лишнє намотається, не сильно хорошо. Встановлюють поршень. Кстати, тут я замітив, як підтягував палець. Палець був оригінальний. Стояв. Бачите, посередині заглушка. Так, беремо палець новий. Так, ми будемо новий ставити. А, кстати, і ми ж будемо встановлювати, забув з самого початку сказати, тепер поршню мощнішу, так як у нього стояла 137-ма хускварна, оказалося. Вот. То що дивіться ось, поршень, у нього 38-го діаметра, а ми тепер ставимо 40-го мощніший, буде у нього тепер апарат. Ну, тобто більша тяга буде. Будемо встановити штопорні кольця старі. Вони, дивлюсь, кріпкі, пружиністі, тобто качество в них є. Перед установкою на трохи розтягнути кольцо, щоб воно більше розійшлося по всій кайомці поршня. І будемо встановлювати спочатку штопорне кольцо. Одне отверстие, пальця, опа, вставив. Як вставляємо, не забуваємо по кругу прокрутить. Бо я позавчора збирав китайську пилку, ставив, а оказався заводський брак там. Коротше, вточили, не знаю, чи там щось капнуло, чи що. Кольцо вставив, тільки почав по кругу прокручувати, брики випрямив, не поняв. Розтягнув його, так подивився, робив все нормально. Опять вставляю, встало, починаю крутити, а воно, виходить, якраз два рази складав, і виходить цим розрізиком, де штопорне кольцо, ну, не сходиться. Якраз попадав в ту бортик, ну, там, де дірки не було. Я опять починаю прокручувати, опять брики випали. Так що насчет цього дивіться. Да, і ставимо стрілкою на вихлоп. Ну, стрілка не важна, бо буває шивер на виворот. Саме головне, щоб штопорне кольцо, ну, тобто штопор кольця компресивного дивилося на впускне окно. Це зі сторони впускного окна. Так, беремо пальчик, вставляємо. Та-да-дам. Часто старим підіжмем трохи. Беремо те штопорне кольцо. Так, промазуємо циліндр, промазуємо картер. Можна спочатку беру один кольцо, щоб не забути, бо можна тоді надіти і поспішити розліктися. І почати збирати, а кольцо не поставив. Буває таке. Щось одне побачиш, все, схватив і полетів. Так, герметика використовує не супер-пупер много. Ну, обільно, я кажу, щоб промазало практично везде. Герметик краще використовувати, щоб не воняв уксусом. Бо уксусом, якщо воняє, це не показатель хорошого герметика. Типа кажуть, обезжирили. До фені. Ось герметик китайський воняє резиною. Ну, як приклеюєш, вдруг колись кинеться розбирати, то поршню спалили, то ще щось. Так поршню не можна прокладки відірвати. Так, промазати внутрішню частину. Тепер, як вже промазали всі головні міста почти, опа, кусок старого герметика засохшого. Та ну да, в принципі. Треба їм колись хоч засохнути. Так, тепер отут внутрішню частину. Саму
посадочную кромку. Только лишнего тоже не надо. Так, если лишнего напнете, то и будет завихрение робиться. Неправильно. И пилка работатиме туго. Ну, туго, тупо. Шпонка, освічка свободи. Ставимо до двох шпилек, щоб не перепутати. Бо всяке може буває. Поспішки вкинув, та й поїхав, як уже докручуєш, бо не дивись, йо-маю. Так. Однокольцовий. Вставлять легко. Самое главное трохи попасти и все. Так. Дальше. Опускаем. Сильно прижимать не надо. Просто надавили. И сейчас будем этим картерком. Ну, я уже на всякий случай уже не выдержусь. Трохи мазнюкну. Вот тут. По зрезу. Щоб уже наверняк. Так. Вот так вот трохи прокручу, щоб для удобства. Все. Самое главное, почемники не прокручу. Так. І будем надевать сам картирок. Ну, картирка, це подончика, точніше. На нього як то картирок, то подончик, кажуть. Разниці немає, яку сторону надевати. Практически. Що туди, що сюди, разниці немає. Ну. По капельки на самий картирок. Вона там долі тисячних цього клея останеться. Ну, як останеться, зато приклеє на вірничок, щоб от вібрації не відпустилося. Тобто або з цієї сторони, або з цієї, або навкрізь. Ну, це не головне. Саме головне зараз, щоб рівномірно сіло. Тобто сильно тягнути не можна. Підкручуємо і все. Получається, надіваєш резиночку сюди от. Ай, йо-моє, впадає до упора. Сюди. Потім нагріваєш цю шайбочку. Бросаєш, і вона тут доходить до цієї резиночки. Отак от. Блін, неудобно падає. Отак от. І встановлюється. Бо в даний момент, як ми розбирали, шайбочка це. Привод масляного насоса отак стояв, але не знаю, як його не з'їло, хоча вони крутили-вертіли, і от більше всього вся проблема була. Так. Тепер, як ми всі болти більш-менш підтягнули, бачите, картирок більш-менш рівномірно підтягнутий. І будемо підтягувати. Будемо підтягувати максимально два штуки так підтягнути, тобто не сильно там затягнути, але максимально два так. А там максимально два так. Бо колись пробував навкрізь затягувати, со старта, то есть тянул, колись був тріснув піддончик. А як отак от почав не затягувати туди-сюди, ні, і так от нельзя. Тільки желательно так і так. О, чуть-чуть. Так як ви прижимаєте ці два болта рівномірно, воно цією стороною плоскості садовується до картера, прижимається впритик плотно. А коли навхрест, воно держиться за цю сторону, і за ту сторону, тобто піддончик перекасується і може тріснути, тобто. Ну було таке, ну в основному, в мене таке було на штилях. Тобто я зустрічався з тим, що давали, ну, в ремонт вже, але у них в основному тріснути піддончик. Скажу, що в чому проблема, чого тріснути. Та не знаю, в ремонт давав, щоб мені віддали таке, і воно вже й було. Так, думаю, вже не дуже відкрутитися, бо вже ні капельки не прокручується, вроді би не йде. Випускне нас вище, чим впускне. Поршеньок піднявся, кольцом перекрив. Все, тепер можна сюди наталкувати вірьовки. Вірьовку сильно товсту не можна використовувати, так як може проламати сам поршень, якщо вона в одному місці буде давити. Отже, тоненькою побільше намотати. Так. Ось наша шайба штопорна з виборкою штопорок. Так, як він заштопорився. Інтересно. Да. Да. Не знаю. Ну, щось типа такого. Зараз попробую надіть, звісно. Так.
Попробуй правый, чтобы длинный вылез. Бо бывают случаи части, как снимают маховик, начинают надевать, сбирают, а штопор, ну, шплинт вылетает и куда-то летит. Потом, как заводят, попадают под крыльчатку и размеряют всю крыльчатку. Гайку маховика жалеть никогда нельзя. Самая частая проблема, что выходит со строя маховик, это только когда отпустилась гайка. Гайка отпустилась, разбивает ее на шпонки, и ничего не остается хозяину. Хотя, ну тут надо... Дебел! Но самое главное не зірвать. На момент попал у нас ящик под картерів на китайскую бензопилу. Во. Вот так вот клац, вот так вот накинули, максимально придавили, все, там толщина буде не товста, то что он такой мягкий, він вжимається, ничего не остается. Так, вкручиваем теперь болтики, кстати, нову, так, пробиваем начало іншим усиком. Что дальше стоит? Вот так вот. Чтобы она залезла, пружинка. Потом короче, с другой стороны. Прожимаем. Если есть плоскогубцы, лучше плоскогубцами поражать. Ай! Чтобы пальцы не загнать. Я чего-то забыл эти плоскогубцы, что есть такая штука, как плоскогубцы. И не взял. Так, теперь просто надеваем на свечник. Вот так вот натаскиваем, чтобы он, опа, вылез в ту дырочку. Все, как вылезло, вон там уже. Короче, залучи на гвоздку делать, быстрее можно целиться. Вот, сила. Как раз, ну блин, на камерах снимаешь, а это, блин, с камеры такой головняк. Отвлекайся, дивишься в камеру, не дивишься, куда все робишь. Все, сила идеально. Вон, видно, что до резиночки дошло и стало. Сейчас резиночку сейчас теперь надо отковырнуть. И якось. Во, перерубал ее. Все. Теперь у нас стена уже никуда не денется. А! Немає. Чисто, ну, либо не тече. Так. Так, вот так вот його вкинули. Зверху він упав. Так, будемо тепер закручувати його знизу. Фіксувати. Ти дивіться, може бути мотор ходить у вас, ну, то есть, туди-сюди. В самому корпусі. Дивіться так, щоб він вас не черпав маховиком по самому корпусі. Так. Підтягнули. Три болта. Так, пальцем можна внутрі за циліндр держатися, якраз щоб поправити прокладку. О. Ну, вперед. Ну, блин, не знаю, каждый по-своему липе. Кто так, кто сяк. То есть мельцев разных хватает. Ну, вообще, получается так. Свечка, как вставляешь вот эту всю штуку, выходит воздух сбоку свечка. Получается. Получается, как выхлопный вылетает воздух, то он сразу, ну, на вылет летит. То есть получается вот так вот. Если вот так вот поставить, то она будет по цилиндру, ну, цилиндра выходить, типа прямой, потом вдаряться в стенки и вертаться назад. Ну, типа так должно быть. А, вот написано, кстати, цилиндр, походу. В принципе, мы тут уже установили пів мотора. Что будем делать сейчас? Мы остановились, вот, не ставили эту штучку, патрубок. Так, вставляем ей начало импульсно. Так, тут неудобно буде,
Ну, буду левой рукой вставлять якось. О. Так, вставили до кінця. Потім беремо сам патрубок. Впускний. Зараз будемо його вставляти. Вчора хотіли дознімати відео, дожака вчора був, ну, в мене нічого. З цього радіатори не вийшли. Подивились. Так. Блін, їде цей самоліт, ніфіга не чую сам себе. Так, будемо ставити отак от. Так, щоб нічого не мішало. Так, дивитися, щоб попав оцей пиптик в імпульсну трубку сюди наліз. Бо бувало, у мене таке колись надівав і не замітив, воно так от його придавило і, коротше, його розкусило напополам імпульсну шлангочку. Тобто, дивіться по можливості, якщо можете побачити. Так, шлангочку то ставте посередині, трохи, якщо можливості, теж, щоб натягнути десь і прив'язати, щоб її ніде не замотало, там лишній раз не перекусило. Так, я так ось якось намотаю. Бо оцею штукою можна перекусити шлангочку, тобто, то може і було там з двох частей вона. Тому що коли вставляєш і зараз йде нагрузка на шлангочку, там воно дуже плотно. І може перекусити. Так. Імпульсна, не бачу нічого, так темно там. Пробуємо давити внизу. Отут більше, щоб воно вниз сідало. Во, там попав. Імпульсна не бачу, імпульсна теж попав. О. Вставляйте, нажимайте. Так. Ключі. О, кстати, ключі ще треба буде. Ключі упали. Все. Чим його придавити? Ось так от. Прижали, щоб його вирівняло. І вкручуємо. О, підтянули. Сам карбюратор вставляємо так от. Так. І шлангочку, мабуть, було б пропнути, мабуть, правильно сюди було б. Наверх. Так як через той, щоб воно ніде не мішало. В дальнішому. Отак от. Пропнули, лежить збоку. Так, беремо за шпильки карбюратор. Верх ногами. Так, інтересно тут. О. Підтягуйте з чутом, бо можна теж вирвати. Опять карбюратор відкрутить і попробувати цю штучку. Так, у нас далі ще по плану. По плану, мабуть, ми зараз тут надінемо резиночку уплотнительну. Так. Все, сіло. Сюди отак от завести боком. І тут так от надіть. Круче. Другий. Такою поправити на всякий случай, щоб воно ніде нас не ділося. А, о, бачите? Шлангочка тепер йде тонше і не пережимає сам корпус воздушного фільтра шлангочку. Так. Агу, забувся. Змогу я надіти чи ні? Змогу. Ура. Все. Так. О, даже якраз хорошо, не мешало. Так, ставим фильтр воздушный. Так. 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 Наділим. Дивіться, що там нічого з проводів не передавило, бо може бути провод набік виглядати, як у мене. А може не виглядати. Все, якщо все сіло, от руки не сильно давлячи, то пальцем просто продавили, і воно сидить плотно, то значить все хорошо. Що нам треба? Нам треба бензоля. Бензоля, бензину десь. А, ми там... Блин, я вже там був безрозмірний. Так, оцю штуку ставити я не буду, так як вона збирається отак от все елементарно. Ставиться оця шайба. Потім ставиться підшипник.
Вот корзинка надевается, ставится вот эта шайбочка, и вдруг закручивается вот так вот. Вот так вот закрутили, потом ставите цепку, шинку, крышку прижимаете, збираєте, брик заводите і в дерево. Воно саме його затягує, що зубами ти не достанеш. От я затягувати не буду. Бо я думаю, це робить так. Це ти пиш. Ну заводить. А, ну добре. Забувся вже, малий вже так проснувся. Я ще думаю, що малий. Так. Так. Короче, насилать не буду, дыма, бачите, немає. То есть, це може бути хорошо, може бути нехорошо. Може бути того, що немає, що масла вже немає там давно. А може це як його. Просто їй не вистачає топлива. Ну, в принципі, завели, перевірили, потім додали масло, бо у нас масло давно вже розведено було. Потім заново перерегулюємо, як воно має бути, ну і відправимо її хазяїну. В принципі, на все можна, в принципі, відео окончити, так як завелася, працює. Всім спасибо за просмотр, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, кому понравилось, кому не понравилось, пожалуйста, не ставте. Ну, короче, кожному своє рішать. Всім спасибо за просмотр, до нових зустріч. Привіт ще разок. Ми вирішили дозняти маленький кусочок відео, щоб розказати про бензопилу. Ми ще не регулювали карбюратор, просто додали тільки холостого хода, додали масло в бензин. Тобто ми зразу в бак додали, колотнули. І саме головна фішка яка. Взяли, ще зробили більшу дірку вихлопній. Тобто більше отверстия. Тепер вона громше працює. Ну за що того, що вона громше працює, тобто поршнева виходить більше. Вона почала вищі обороти набирати. Тобто ми додали масло, перед тим, що регулювати, кинулися. Думаємо, блін, ну ладно, регулювати не будемо. Попробуємо, ну, дірочку зробити побільше вихлопній. Що нам вийде цього? Тобто моментально регулювати, в принципі, не треба вже робити, як такової. Завели газу, дали, обороти почали, ну не в два рази, ну в півтора рази це точно піднялися. Тобто вона піднімалася до определеного моменту і ставала. А зараз піднімається вище намного. Тобто виходить, їй менше сопротивлення. Ну зато громше роботи. Ось зараз дірку покажу. Ой, блін. Ого. Так це ще не регулювало, так вона реально піднялася. А якщо ще підрегулювати, ще вище обороти піднімуться. Тобто, люди, не глушіть вихлопні, бо багато хто буває заварює дірку, щоб, або перебиває, щоб тихіше працювала посадка. Ні, ви тільки даєте більшу нагрузку на коленвал, на поршневу, на кольця. Ну і того, що виходить вам все це копійочку. Тобто, не експериментуйте.